вулиця Інститутська, де вбивали, знищували беззбройних українців буквально пару років назад. Нацбанк. І ось ті, хто знищував, сьогодні висять їхня реклама. Це онлайн, наживо. Це не раніше. Багато хто із всяких людей, типу як патріотів, я не знаю, як це назвати там, борються за якусь владу, десь стали помічниками там депутатів. При всьому цьому вони намагаються називатися, що вони є майданівці. Зараз я тут. Що вони є якби за волю, за народ. Насправді це просто покидьки, які продалися ці ригам. Просто подсмактують у них щодня. Там, а ті кидають їм крохи, кидають їм якісь там кістки, як собакам. А ті сидять в камуфляжах, там, може там ходять, вдівають, там якби ведуть себе як реально, як патріоти там, типу поводяться. А насправді це є підсосиші, які вже зареєстровані у цієї влади, якби. От вулиця. Це українська армія. Представники охороняють олігархат. Охорона олігархату. І хто із моїх дітей захоче бути в такій армії? Хто? Скажіть мені, будь ласка. Подивіться. Це ганьба. І мій син має тут цим толстожопим покидькам відкривати двері їм, як паркувальникам, і стояти в такій формі, на яку грабують бюджети, видають своїм паркувальникам, називають їх Національні гвардії. І видають саме риги. Риги, які на сьогоднішній день під патронатом такого Муженка партії регіонів, цього Міру, Мір, які на цій вулиці, подивіться, на цій вулиці, по якої я йду, вони розстрілювали людей. А сьогодні кортежі, які їздять, які сьогодні, якби, скоро будуть називати вулицю вулицею ганьби, скоріш за все. Все потроху знищують, зносять для того, щоб встановити свої прапори, триколори, свої червонопузі, якби, моменти. І все це завдяки псевдопатріотам, які там сидять там, облизують блюда там, якихось там гусях, блін, двох-трьох, блін, які тайком стають помічниками покидьків антиукраїнських і намагаються видавати себе за патріотів. От така ситуація. Я пам'ятаю тут, як ми були з хлопцями, і з правим сектором виходили, нам були на Грушевського там, лазили тут із туристом, з другом, з моїм, пам'ятаю. Коли тут трошки інша була ситуація, але я ще раз хочу нагадати всім про те, що ситуація вкрай помінялася на сьогоднішній день. Вкрай
І, скоріш за все, ті всі репресії всіх хлопців, всіх тих, хто тут був на Майдані, щиро, які зараз по тюрмах, по могилах, по котлах, вони практично будуть, ну, вже стирати пам'ять оцих хлопцях, намагатися щось зробити. А ми будемо робити все для того, щоб ця пам'ятка була і ще жила реально в наших серцях. Тому на сьогоднішній день всі ті патріоти, які стали там партійними, то бачити ригельські генералів сьогодні, бачити ригельські плакати біля Нацбанку по вулиці Інститутській. Це завдяки вам, рабам, які можуть називатися там патріоти чи ще щось там. Чи патріоти чиї? Москальські чи українські? От чому питання. А судячи, виходячи з усього, це є москальські патріоти. Тому що українські патріоти не будуть ходити в ошейнику прокремлівському, як собака. Там тому ми на сьогоднішній день, патріоти є, є Конгрес на сьогоднішній день, є прийняття рішень Конгресу, які сюди вже практично заходить конструктивом і розрозумінням. Всі ці фейкові клоунади по типу «ми тут рішаємо, вирішуємо», ось що ми тут вирішуємо, ось що ми тут можемо вирішити. Партія регіонів звисає, всі закони якісь там якоїсь Верховної Ради, коли всі лізли як в корито, реально не працюють, бо то є кремлівські закони. І тому от всі з Небесної Сотні. Які тут були, що їм можна пояснити? Як їм можна пояснити ці реклами? Як їм можна пояснити якихось там партії, там нацкорпуси, чи як би вони назвалися там? Як це можна пояснити на сьогоднішній день цим хлопцям, що вони не бачать сьогодні, да? Ну, телесно це, щоб коїться, коли сепари займаються, реально займаються на сьогоднішній день посадовчими там посадами, там керівництвом. Рошен процвітає, значить, все взагалом рухається за складом. От, хлопці, за складом комуняк, які розстрілювали цих хлопців. А там десь, отам в Верховній Раді, бігають як собачки, намагаючись себе якби предоставити важними людьми, псевдопатріотики, які стояли отам от десь, може бути, на сцені, а коли треба було, вони просто п'ятки сверкали. Коли тут хлопці змагалися і боролися за долю України. Я хочу звернутися на сьогоднішній день до таких, знаєте, собі, рабів. Для вас, для рабів, 200-й Lexus, це є ваша мета, ваше життя, котедж, там все, це все ваша мета, ви діти праху. Біч для вас, це такий собі ботаг. Це така сирена, знаєте, так, поліцейська, то що глушить вас, лякає вас, бо ви є злочинці і ви є якби раби, які на сьогоднішній день просто ведете реально отаку ситуацію, типу як йдете до Верховної Ради, реально, типу як до корита ползете. І ви перелякані того, що, от, я знаєте, як типу стоять, дрожать, бояться, от типу такого. От ви такі є, раби. Для вільних людей це зовсім нічого не визначає, не означає. Не 200-й Lexus,
не сирена, там якась москальська, яка там брикає чи сигналить, ця сирена. Отут от вони закінчились, на цьому місці, ці всі сирени втратили свою силу. Ці всі каски, щити. А завдяки таким підірастикам іншої орієнтації, антибожої, вони зміцнюються сьогодні. Але не надовго, так як нема чого перебирати, бо всі українці практично. Я вам хочу нагадати всім українцям на сьогоднішній день, що вільна людина, вона не має страху. Коли треба казати так, вона каже так. Коли треба казати ні, вона каже ні. А той, хто поміж вільним і рабом намагається видати себе за якогось чесного, там, кандидата, чи є ще, як би він називався, який тільки і чекає, коли йому заплатять гроші, щоб сказати так, треба чи ні сказати, коли за це платять гроші. І саме тоді, коли платять гроші, він каже те, що треба казати. Для нього не існує правди. Тому саме завдяки таким товаришам на сьогоднішній день партія регіонів керує Україною насправді. І Москва просто керує Україною. І нехрен тут брехати і вигадувати якісь думки. Але, слава Богу, що з'явився такий собі механізм започаткований, якби ідеологічно Рустамом Ташбаєвим, який буквально на цьому ж Майдані був пару років назад, і за це, то що він не пішов і вимагав свою якби принциповість відстаювати, валявся потім запечатаний руками, зав'язаний, закатований деякими такими песиками, псевдопатріотами, які мають таку боєгузливість, мету наживи, не більше. Це є раби. І які виконували наказ Кремля, ну вони не знали, що Кремль, ну то просто так, просто собі. Так получилося. Так от, то є кремлівські пси, які просто виконували наказ на сьогоднішній день і катували Рустама Ташбаєва, то всім я просто хочу сказати, і возили його там в цих отсіках, в багажних чи в бусах, там як практично труп вже 200. То я вам хочу нагадати всім, хто каже там Рустаму Ташбаєву, чи то Рустама Рух, чи ще щось, про ті дії, які він тут зробив. Я не кажу зараз про себе, я кажу зараз про Ташбаєва. І ці всі моменти навішування, що це Ташбаєвський рух, чи ще щось, да, так це непогано, я вам хочу сказати, так же, якщо він мав таку назву. Це дуже-дуже непогано. Бо ця людина постраждала за правду. Цю людину намагали обрехати і сказати, що це ФСБшник, а це оказався не ФСБшник, а це оказався, оказується, гражданин Америки, українець, і отак от вийшло, і він постраждав. Я хочу звернутися до вас. Ви є ті, які зробили раніше це, да, з Рустамом Ташбаєвим, тому що він вам заважав, як громадянин України, який має якісь певні механізми, розуміння, як воно можна управляти і керувати. І для вас це була загроза для чекістів. То я вам хочу сказати те, що це саме ви на сьогоднішній день є ті, для кого це є загроза, які намагаєтеся споплюжити і намагаєтеся очорнити те ім'я, яке намагалися очорнити пси режиму кремлівського. І у вас одна спільна, я так розумію, мета – не допустити сьогодні Україну, щоб вона стала вільною, щоб вона стала жити так, як живе
Європа, Америка, як вона рухається, щоб вона почала думати, щоб вона почала працювати, щоб вона почала повертатися до хати і будувати свою державу. Для вас легше просто ФСБшників, чекістів, легше просто получати кістки, вдягатися в проукраїнську одежу, десь підсасуватися під Верховну Раду, як там депутати Верховної Ради, помічники там, як деякі там помічники чорноволихи з Народного фронту, реально з антиукраїнської партії, це однозначно, які там намагаються умнячити товариші чекісти, які кажуть, що вони патріоти. Та Беркут теж на блокпостах стояв і кажуть, що вони атошники, ті, хто тут розстрілювали пацани. Так що ваші ці всі, ця вся брехня, вона вже вичерпана. Тому я хочу вам сказати, що вже є механізм, який започаткований, його ніхто нікуди не подіне. Це є Конгрес, та ж має все-таки Бог дає йому сил все ж таки зробити, знов-таки з'явитися через не покидьків псів Бог з'являється, а через людей, які страждають за правду і не бояться йти далі. Тому на сьогоднішній день ми тут, ми працюємо, можете називати це як вам завгодно, там Ташбаївський, це рух чи ще щось, це вже вам не допоможе, чекісти срані. У вас кровушка бурлить, яка вам на думку навіює мислі, ті мислі, які вас поскудять потім перед цією Україною, тому що ви є не наша кровушка. От там чому річ. Ви не з нашого роду, ви з брехливого роду, роду, який постійно все життя, у вас генетика така, прагне лише як раби цього тлінного, цього праху. Машина крута, дача, щоб у вас була, щоб вас поважали. Ви йдете такі круті, ви такі, типу, як депутат такий Верховної Ради, там, от як в Кремлі, так, от як Путін під'їжджають, щоб на тебе дивилися, що ти такі круті. Да ви раби, паскуді. І так написано про вас, що земля не може зносити раба, який робиться господарем. І також і прислужницю, яка робиться господаркою. Земля не може зносити таких, і тому я впевнений, що то, що я кажу, маю на це благословіння. Тому що це є правда. А ті, хто не боїться казати правду, не боїться, коли, знаєте, голосують, голосувати за правду, а не за брехню. А потім там бути толерантними до брехні. Ну, знаєте, так, от я просто взагалі не буду голосувати, там, утримуюсь. Я дуже, дуже такий серйозний, умніший, чим всі, знаєте. Це є лукавство, це є такі хитрощі. Про всяк випадок дупу свою будуть, що може десь буде там зручніше. Тому запевняю вас, всі українці, що перемога за нами, тому що ми живі, ми є, всі діаспоряни, всі українці і побратими. Я вірю, що прийде той час, і він вже близько, коли я буду тут ходити, не так, як посеред Кремля якогось, який тут започаткували псевдонаціоналісти, які, зрадники, гидота, гниди, а саме буду відчувати себе як в своїй хаті. Я відчуваю себе зараз тут як в своїй хаті, я відчуваю те, що тут було 5 років назад, і нічого не змінилося. Але ми доб'ємо цю чекістську наволоч, яка рядить наших українців в свої форми, одежі, там пришиваємо жовто-блакитні там стрічки, так, на про всяк випадок, щоб не казалося, що це Кремль. Ми зробимо все, щоб тут ходили козаки, щоб тут була вільна Україна, щоб сюди їхали на заробітки із інших держав, щоб це було реально без кровопролиття, без війн, держава, яка вміє розумом
підходити, мудрістю перемагати. Тому конгрес вже відбувся. Чекаємо зараз Миколу, коли він підготує з'їзд номер 3 Запоріжжя, щоб рішення подати далі до другого конгресу. І цей механізм не можна стопорити. Я просто хочу всіх командирів завірити в тому, що цей процес почався, і маємо сприяти цьому процесу, хто чи може. Якщо нема грошей, значить ті, хто має допомагати тому, хто не має, для того, щоб провести з'їзд номер 3, потім 4-5, і називається конгрес номер 2, приймає рішення, і ми з повними уповноваженнями, без всякої якоїсь там смути, якихось переживань, що щось воно не так, з уповноваженістю від конгресу, як виконавчого органу, який визнав український народ. Не в одному лиці, там, який закликає, пішли, тут станемо, ми великий народ, а конструктивно, по механізму народовладдя і прийняття віче. Це робиться, це є, це демонструється на нашому такому ЗМІ-площадці в Фейсбуці, який ми на сьогоднішній день маємо, і слава Богу.